11 липня минулого року головою Херсонської обласної державної адміністрації було призначено Юрія Гусєва. За цей час новий очільник Херсонщини запам'ятався як готовий до спілкування чиновник та із помітною самоіронією по відношенню до свого прізвища. До речі, я нормально сьогодні виглядаю? Все? Відповідає? Шкарпетки все окей? Не бачимо шкарпетів? Я їх приховую спеціально, щоб потім це не стало головною новиною нашої сьогоднішньої події. У свої 100 днів на посту звітував у бібліотеці Гончара. А перед пресою щопонеділка звітує у стінах адміністрації. А от про підсумки 2019-го та про плани на 2020 рік вирішив розповісти у малому залі кінотеатру «Ювілейний». Також я презентую плани на 20-й рік і стратегію на 2021-2027 роки для розвитку нашої рідної, неймовірної, я переконаний, найкращої Херсонської області. Зі слів Юрія Гусєва, Херсонська область виявилася першою, яка попередньо підписала угоду із Європейським банком реконструкції та розвитку. Угодою передбачено реалізацію проєктів місцевої інфраструктури. Ця угода передбачає надання Херсонській області 25 мільйонів євро на реалізацію такої інфраструктури. Це в першу чергу стосується мостопереходу в обласному центрі. Зараз ми узгоджуємо всі процедури. Є дорожня карта реалізації цього проєкту, яку ми узгодили вже з Укравтодором, з Міністерством інфраструктури і, безумовно, з Європейським банком реконструкції і розвитку, для того, щоб вже в цьому році почати реалізовувати цей проєкт. На зустріч із Юрієм Гусєвим чекали представники Гладківської ОТГ. Вони проти приєднання до Голої пристані. Їх цікавив аспект моніторингу спроможності ОТГ, їх укрупнення. Юрій Гусєв зазначив, ситуацію знає. Уряду регулярно подає пропозиції від спеціалістів, адміністрації та голів місцевих ОТГ. Але їх подальша доля все ж буде залежати від рішення Кабміну. Ми дискутували по кожній окремій ОТГ з усіма показниками під час нарад в Міністерстві розвитку громади території. На сьогоднішній день уряд має схвалити перспективний план. І ми за результатами нарад запропонуємо уряду кілька варіантів перспективного плану, а уряд вже прийме те рішення, за яким ми будемо забезпечувати завершення децентралізації. Що ж стосується грошей Херсонщини, то Юрій Гусєв детально зупинився на освоєнні субвенції та дотації місцевим бюджетом у 2019 році. Таких у минулому році було отримано 7,4 мільйони гривень. Ми в минулому році використали 99,8% субвенцій та дотацій, які були передбачені в обсязі 7,4 мільярди гривень. І це ті конкретні проекти, це ті конкретні заходи, які спрямовувались на розвиток нашої області по окремим галузям. Субвенції дотації місцевим бюджетом в 2019 році було придбано 743 персональні комп'ютери, 8 шкільних автобусів. Безумовно, ці результати є надихаючими, але недостатніми для того, щоб забезпечити всю нашу область. Голова громадської ради Херсонської обласної державної адміністрації Ірина Зоря підкреслила, що команда Юрія Гусєва пропозиції громади намагається не лише почути, але й врахувати. Пані Ірину тішить, що ідеї громадської ради внесли до стратегії розвитку області. Я подавала проєкт по зеленому туризму і подавала проєкт по переробці рослинних відходів, таких як листя. І теж дуже позитивне, от на одному засіданні громадськості я була, навіть не на одному, на двох, присутня по безхатченкам. Теж вирішився позитивне питання, виділено приміщення на Синявіна. Дмитро Будрій, заступник голови облдержадміністрації, працював на своїй посаді і за попереднього очільника. У команді Юрія Гусєва майже рік свої ідеї розвитку області вдалося вписати і у загальну стратегію розвитку Херсонщини. Він дає можливість працювати, тобто розвиватися і проявляти свою ініціативу. З моїх ініціатив, я був головою групи, яка розробляла стратегію. Програма соціально-економічного розвитку, це те, що по функції до мене. Це формування перспективного плану і формування громад на Херсонщині. Нещодавно до команди Юрія Гусєва приєднався і депутат Херсонської міської ради Михайло Лінецький. На сьогодні він займає посаду начальника управління культури, молоді та спорту ХОДА. Про те, як працюється із Гусєвим та які першочергові задачі, ділиться із нами. Я прийшов до керівництва управління вже після прийняття обласних програм, тож в першу
чергу ми маємо виконувати те, що напрацювали наші колеги з обласної ради. Новітніх проєктів запропонується декілька, в тому числі напівмарафон, який вперше пройде на Херсонщині. Розглядаємо можливість проведення чемпіонату України з триатлону. Далі все ж таки рік олімпійський. Треба на найвищому рівні підготувати наших спортсменів, сприяти ним в отриманні олімпійських ліцензій. Варто зауважити, що для запитань журналістів час був доволі обмежений – півгодини. Незважаючи на довгу та доволі детальну презентацію результатів та планів у цифрах та проєкціях, болючих запитань залишилось багато. Багатостраждальний мостоперехід, децентралізація, спекуляції щодо подачі води в окупований Крим. Юлія Соломахіна, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».